Через карантинні обмеження трафік автобусних перевезень зменшився майже наполовину. Деякі маршрути взагалі тимчасово не обслуговують. Дніпряни скаржаться на незручності, втім переважно розуміють необхідність заходів. Днем хорошо, а рано утром дуже плохо. Все, люди стоять, чекають, Бог знає скільки. Все, я, звісно, в тупіці сажусь. Ми сіли 10 чоловік і їдемо без остановок. Це не діло. Ну, я зараз просто не користуюся, тому що вхожу в ситуацію, ну, що зараз вірус в країні, з транспортом у нас проблема, по 10 чоловік пускають. Ну, стараюсь тут рядом пішочком пройтись. Так що стараюсь не пользуюся, ну, далеко не їжджу, а близько можу пройти, дозволяє ще возраст. От я сьогодні вийшла з дому, ще 10 не було, і от ніяк. Тому що то 10 чоловік беруть, то взагалі трамвай заворачує, в тупик становиться, треба следующого чекати. Ну, проблеми є, звісно, ну, треба з оптимізмом все, ще раніше виходити. У міському департаменті транспорту кажуть, окрім пасажирів, обмеження сильно вдарили по автопідприємствах. З кожним днем кількість автобусів на маршрутах меншає, збитки ростуть, а запаси палива закінчуються. Якщо казати про бюджетні саме кошти, тобто кошти міста, то це тільки робота електротранспорту. І зараз збитки підрахувати дуже важко. Якщо казати по автопідприємствам, всі з яких є приватними, то щоденно навіть при такому режимі руху зараз йде втрата близько 700-900 тисяч гривень щоденно. Це якщо ми будемо рахувати тільки паливо та зарплатню водія в розмірі 300-400 гривень. Тобто це дуже така мала зарплатня. Прогнозувати подальшу роботу транспорту у міському департаменті не наважуються. Мовляв, готуються до трьох можливих сценаріїв. Ми зараз, як департамент транспорту і транспортної інфраструктури, розробляємо три різних плани. Тобто в нас є три плани на найближчі півтори тижні. Це найбільш песимістичний на час, якщо буде об'явлено зараз чрезвичайний стан по країні. Це такий помірений, скажімо так. Тобто, як ви зараз бачите, у нас природня, скажімо так, кожного дня зменшується пасажиропоток в середньому зараз вже там на 5-6%. І так само і кількість рухомого складу на лінії зменшується на 5-6%. Тобто це помірений сценарій. Є оптимістичний, скажімо так, сценарій, але його вірогідність досить мала. Тобто це те, що зараз воно так законсервується, скажімо так, в такому режимі, як воно зараз працює, і продовжиться найближчим там тиждень, два-три, скільки потребує для карантинних заходів. Сьогодні наша комісія з техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій буде розглядати всі ці три ці сценарії, і вона буде виносити рішення. У разі найгіршого сценарію припинення руху громадського транспорту чиновники закликають підприємства розробляти плани з перевезення своїх працівників до місця роботи. Стас Коновалов, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.